Мої вітання всім глядачам телеканалу М-Студіо. В ефірі інформаційний випуск найголовніших подій 21 травня. В студії працює Яна Шершун. Нині говоримо про таке. Ремонт та благоустрій, розвиток ОТГ, проща матерів, молитва за дітей. Відстріляли, бойові навчання, святкування Дня музеїв, урочистості в скансені, книга-фест 2018, потіха для книголюбів. Змагалися медики на спартакіаді. Вода – наше здоров'я, якість питної води. Розвідувально-диверсійна група 46-го окремого штурмового батальйону «Донбас» зі складу об'єднаних сил з метою виявлення вогневих засобів противника, що ведуть обстріли мирних населених пунктів, виконувала бойове завдання в тилу противника. В ході ведення рейду був виявлений спостережний пост противника. Під час короткого бою одного бойовика було знищено, трьох захоплено в полон. Втрат серед наших воїнів немає. Наразі троє полонених та їхня особиста зброя передані співробітникам Служби безпеки України зі складу об'єднаних сил. Тривають слідчі дії. Постійні чвари, скандали, корупційні звинувачення і управлінська криза, яку вже більше півроку переживає державне підприємство «Украерорух», відтягують перспективу відновлення повноцінної роботи міжнародного аеропорту «Ужгород» на невизначений термін. Так вважає голова Закарпатської ОДА Геннадій Москаль. До того ж, очільник облдержадміністрації переконаний, що це ще один аргумент та користь того, що для відновлення роботи єдиного на Закарпатті аеропорту слід сподіватися не на державну підтримку, а на іноземні інвестиції. Готуючись до 11-ї сесії облради, депутати вивчать проєкт рішення про внесення змін до програми фінансового забезпечення розвитку транскордонної співпраці органів місцевого самоврядування Закарпатської області на 2018 рік. Вона передбачає здійснення комплексу організаційних та інформаційних заходів з розвитку транскордонної співпраці між територіальними громадами партнерських регіонів країн-членів Європейського Союзу в економічній, екологічній та гуманітарній сферах. Внесення змін до програми розширить заплановані заходи, які передбачають, крім транскордонної співпраці між Закарпатською областю з іншими регіонами іноземних держав, також міжрегіональну взаємодію з областями України, повідомляє прес-служба Закарпатської обласної ради. Поганих доріг в Іршавській об'єднаній громаді стане менше. Тут активно зайнялись ремонтом автошляхів як в самому місті, так і в селі Лоза. Також до ладу приводять тротуари, не забувають і про благоустрій прибудинкових територій. Більше про те, що вже вдалося зробити, дивіться в сюжеті. На вулиці Гагаріна активно кипить робота самого ранку. Тут проводять ямковий ремонт дорожнього полотна. Фрезуємо, видуваємо, обмащуємо, далі йде асфальтоукладка. Лопатами вибираємо, вичищаємо, видуваємо і все, щоб не було мусору там, пилі. Центральна дорога Іршави – головний біль для міста, адже вона руйнується швидкими темпами, тоді як дорожні служби роками не звертали на неї увагу. Весь грузопоток району йде через центр міста. Ну, на жаль, так склалося, об'їзної дороги нема. Приходиться це враховувати. В центрі яма на ямі, безумовно, це не робить нам честі. Ну, думаю, не робить честі і керівникам облавтодору, які нам здали дороги в такому стані. І тепер приходиться їх якимось чином виходити на ремонт. Хоч дорога знаходиться на балансі району, в ОТГ взялись ремонтувати її самотужки. Щоправда, мова йде лише про ямковий ремонт. На капітальний просто-напросто не вистачить коштів, адже в об'єднаній громаді потрібно думати і про інші об'єкти. Так, поточний ремонт доріг розпочали в селі Лоза. Зробити капітальним ремонтом всю дорогу в Лозі не вдасться. Це 20 мільйонів гривень проєкт стоїть. Значить, рішили від центра в одну сторону робити поточним ремонтом, де менш зруйнована дорога, а від центру в сторону Слідця робити капітальним ремонтом наявності, скільки буде коштів. Не забувають в місті про благоустрій прибудинкових територій. До прикладу, в цьому дворі нещодавно виклали плиткою кілька доріжок. Діти такі довольні, що де. Головне, тепер не ходять по тій дорозі, бо машинам мішали діти. То вони на чому їздять, а тепер так тут їм де. Дуже добре, що зробили. Жителі мікрорайонів також не стоять осторонь. Під час суботників долучаються до прибирання та фарбування. Більш привабливі в місті стануть і зони відпочинку. Заасфальтували ми, підготовили площадку для велопарку і атракціонів. Ті, що плануємо зробити для молоді, замовили вже обладнання. Площадка готова, це в міському парку. Також найближчі дні плануємо, враховуючи побажання жителів, плануємо зробити, закінчити пішохідну доріжку біля стадіону. Ну і планується благоустрій тротуарів по вулиці Білецькій. Тобто є в нас кусками тротуари пороблені, а інші
будемо робити вже куски, що залишилися до кладовища по вулиці Білецькій. Я думаю, в найближчий час будемо підшуковувати можливість. Тобто робіт в об'єднаній громаді вистачає, тож по можливості будуть намагатись робити все, що запланували. Минулоріч на Закарпатті українських туристів, що їхали за кордон, побільшало приблизно на 33%. Внутрішніх туристів – більше, ніж на 11,5%. Впродовж 2017 року близько 15 тисяч осіб офіційно скористалися послугами туристичних організацій області. Усього впродовж 2017 року об'єктами туристичної діяльності області надано понад 100 тисяч туроднів. На кожного туриста в середньому припадало по 7 туроднів. Загалом у 2017 році туристичних путівок продано на 124,5 мільйони гривень. Лідер фракції «Батьківщина» Юлія Тимошенко звертається до прем'єр-міністра України з вимогою забезпечити фінансуванням програми із забезпечення безкоштовним інсуліном хворих на цукровий діабет. Політик зазначила, що до неї з усіх регіонів України почали масово надходити звернення щодо проблем із видачею безкоштовних препаратів інсуліну. В окремих областях люди змушені доплачувати певний відсоток за препарати. В інших хворих лякають, що скоро безкоштовно інсуліну не буде взагалі. Вона нагадала, що на цукровий діабет хворіють понад мільйон українців, з них понад 200 тисяч осіб мають інсулінозалежний тип хвороби, тобто потребують постійних, безперебійних ін'єкцій препарата. Держава зобов'язалася забезпечувати інсуліном усіх, хто його потребує, але програма виконується не в повному обсязі. Тільки 20% українців складають заповіти. Це переважно люди, які бояться, що їхнє майно відійде державі. Про це у Фейсбук написав керівник Головного територіального управління юстиції в місті Києві Станіслав Куценко. Це або особи похилого віку, які бояться, що майно після смерті відійде державі, або особи, які в своєму житті вже мали проблеми зі спадкуванням за законом. Останні 80% заповіт не складають та розраховують на порядність родичів, пояснив він. Також чиновник опублікував інфографію з поясненням, як правильно оформити заповіт. На митному пості Ужгород виявили спробу незаконного вивезення старовинних скрипок. Перемістити через кордон дві скрипки зі смичками намагалась громадянка України на автомобілі Hyundai Kope із чеською реєстрацією. Для проходження митного контролю українка обрала форму проходження митного контролю «зелений коридор», чим заявила про відсутність предметів, заборонених або обмежених до переміщення через митний кордон України. Але під час митного огляду транспортного засобу працівники митниці виявили два музичні інструменти, які мають ознаки таких, що були виготовлені 50 і більше років тому. Відносно правопорушниці складений протокол про порушення митних правил за статтею 471 Митного кодексу України. Скрипки вилучено до рішення суду. Словацька нафтогазова компанія пробурить три свердловини на Ужгородському родовищі в 2018 році і планує інвестувати в Юзівське родовище. Руськокомарівське газове родовище належить до Закарпатської газоносної області Західного нафтогазоносного регіону України, розташоване в Ужгородському районі. Компанія, яка буритиме свердловини, входить в найбільшу вертикально інтегровану енергетичну групу Центральної Європи. З середини 2016 року компанія реалізовує спільний проект з канадською корпорацією з пошуку і видобутку газу в Західній Україні. За цей час було проведено 3D-сейсмічні дослідження і інвестовано близько 100 мільйонів доларів. Останній дзвоник в Україні у 2018 році пройде в останню п'ятницю весни, 25 травня. Та це ще далеко не кінець шкільного життя в цьому році. Учні 9 класів ще складатимуть іспити державної підсумкової атестації до середини червня. А випускники 11 класів складатимуть ЗНО, яке розпочинається 22 травня і закінчиться 13 червня. Крім того, у школах триватиме навчальна практика, в рамках якої учнів водитимуть на різноманітні екскурсії. У 2018 році така практика передбачена для учнів з 1 по 4, з 5 по 8 і 10 класів. Випускні для учнів 11 класів відбудуться після всіх іспитів. Переважно школи роблять випускні в один день. Цього року обрали першу суботу після ЗНО 23 червня. Однак офіційної і єдиної дати для святкування випускних в Україні немає. Цими вихідними у Свято-Миколаївському монастирі отців Василіан відбулася проща матерів Закарпаття. Щоб взяти участь у спільній молитві, до Мукачева з'їхалися жінки з різних куточків України. Віряни мали змогу помолитися перед чудотворною іконою Мукачівської Богородиці. Детальніше про подію – далі в сюжеті.
Кожного року у різних містах України, переважно у травні, відбувається з'їзд паломників спільноти матерів молитві. Цього року віряни зібралися у Мукачеві у Свято-Миколаївському монастирі отців Василіан. Сьогодні ми так приймали, вітали з'їзд, таке паломництво матерів молитви в нашій Мукачівській єпархії, але також не тільки. Тому маємо також із Львівщини, також маємо паломників сьогодні до нашого монастиря. Отець Веніамін пояснив, чому спільнота матерів молитви має таку назву. В нашій Мукачівській єпархії, певно, найбільше є спільнот молитви матерів. В кожній парафії, деяких навіть декілька є таких спільнот, переважно жінки, які сходяться, мають свої правила молитви, моляться за своїх дітей, моляться за всіх дітей і також за нас, священників, за єпископів, за всіх. Тому ця спільнота має назву «Матері у молитві». Місяць травень особливий для такого з'їзду. Саме в цей період священнослужителі роблять багато заходів, які пропагують важливість та відповідальність материнства. В травні особливіший спосіб. Ми маємо такі спеціальні молитви до Пресвятої Богородиці. І ми цього тижня мали в нашому соборі у спільні Пресвятої Богородиці з'їзд наших родин, де ми наголошуємо на важливості сім'ї, на важливості материнства. Окрім того, наскільки велику місію виконує жінка як мати, говорили також про те, як важливо бути хорошою дружиною. Він там прийде нещасний той, але ви маєте його зустріти посміхаючися, покажіть, що у вас благодать на лиці є. Чому? Тому що формула проста. Ви з ним до смерті. Проблеми тимчасові. Завтра будуть другі. Кожен з присутніх у молитві висловлює все те, що наболіло, та просить від Бога здоров'я і сил собі та близьким. З метою за благодать у сім'ях, за наших дітей, за наших онуків, за правнуків, щоб вони дали наші, так як наші бабки навчилися молити, або їх навчати, щоб вони дали, йшли по нашим стопам, не забували, що колись є такий Бог. Попросити за своїх діток і подякувати Богу за наші, що нам дає ласки, які він нам вділяє для наших діточок. Пані Магдалина вперше бере участь у з'їзді паломників. Каже, така подія важлива і стане для неї традиційною. Дуже гарно, дуже. Тут багато людей, навіть з Івано-Франківська приїхали. І книжечок багато, можна і посповідатися, можна сказати, кому що болить. Ну, я знаю, перебувати із Богом, молитися і чекати, чого людина прийшла, свої побажання висловити. Наступного року віряни так само у травні зберуться для спільної молитви, в якій розкриють серця та поговорять з Богом та Божою матір'ю. В Мукачеві стартував фестиваль етнічних театрів національних меншин «Етнодіосфера». За 7 днів на сцені Мукачівського драматичного театру зіграють і комедію, і драму, і мелодраму, і контент-легенду, та навіть політичне кабаре. «Етнодіосфера» за традицією проводиться в останній декаді травня в рамках днів міста Мукачева. До міста над Латорицею з'їжджаються колективи із Києва, Коломиї, Львова, Одеси, а також за кордону – Словаччини, Білорусі, Угорщини та інших країн. Від теорії до практики. На Мукачівському полігоні студенти та старшокласники провели навчально-польові збори та бойові стрільби з автомата Калашникова. Також молоді розповіли про види стрілецької зброї. Тож, як все пройшло, дивіться далі. Усі види стрілецької зброї, яку використовують в українській армії, ці учні та студенти бачать вперше. Їм не тільки показали, а й розказали про бойові характеристики кожного автомата та гвинтівки. Автомат Калашникова АК-74. Это оружие практически у каждого солдата и офицера на случай войны. Пулемет Калашникова, РПК, ручной пулемет Калашникова 74, в 74 году принято на вооружение. По устройству своему, в принципе, точно такой же, как и автомат, только чуть длиннее ствол и магазин на 45 патронов. Також молоді випала нагода потримати в руках і гранатомет РПГ-7, пулемет Калашникова станковий, гвинтівку снайперську. Перший раз тримаю оружие. Після теорії перейшли до практики. Один з етапів триденних військових зборів для випускників старших класів та студентів інших начальних закладів міста – стрільба зі стрілецької зброї. Сьогодні на заняттях
стріляють вони з автомата Калашникова, і предоставлені різні види зброї, які у нас стрілецької, які є у нас на озброєнні наших Збройних сил України. Це початкова вправа, згідно умов стрільби, по 9 патронів, кожному із них надається, вони стріляють сьогодні тільки по 9 патронів. У кожного своя мішень, тож чи влучають в ціль, учасники стрільб можуть бачити наочно. Дали можливість молоді постріляти і трасуючими патронами, що світяться в польоті. Є три трасуючих для того, щоб люди бачили, куди вони дійсно стріляють. Бо коли трасер летить, то видно, куди він стріляє сам. І міг коригувати свою стрільбу. Вони відрізняються від таких, від інших. Чому? Тому що в ньому він спеціально зроблений таким образом, що він, коли він создає велику температуру горіння. І якщо, допустим, такий патрон попав в бак машини, то ворожа машина сам загорається і чи взривається. Справжній майстер-клас у стрільбі показали випускники військового ліцею. Та згодом хвацько взялись до зброї і студенти та викладачі Мукачівського кооперативного коледжу. Спочатку було дуже страшно, але коли ти лежиш і прицілишся, то емоції не передати. Я попала по мішеням і я дуже рада, що зробила саме такий подвиг у своєму житті, тому що я ще ні разу такого, мені не випадала можливість таке робити, саме стріляти. Мені подобалося, мені дуже подобалося. Так все різко було, ми ж просто тяжко все носити. Ми прийшли відстріляти практичні заняття із захисту вітчизни. Звичайно, всі діти отримали масу емоцій. Я також спостерігала за ними. Ну і зараз сама також спробую постріляти. Хлопці не бояться, дівчата трошки є побоювання, але це природно. В принципі, рядом з усіма стріляючими є інструктор, який допомагає проводити стрільбу, слідить за виконанням мер безпеки. Людина не допускається до стрільби, яка не знає умов виконання стрільби, знає правила поводження зі зброєю, і стрільба ведеться тільки в сторону мішенного поля. Проведення таких стрільб, за словами військових, буде сприяти закріпленню знань з теоретичної та психологічної підготовки молоді до майбутньої військової діяльності, що пов'язана із захистом вітчизни. В Ужгородському музеї народної архітектури та побуту пройшли урочистості з нагоди Міжнародного дня музеїв, який в попередні роки на території Скансену відбувся обласний дитячий фестиваль «Веселковий передзвін». Детальніше про святкування розкажуть мої колеги. Святкування Міжнародного дня музеїв Закарпатський музей народної архітектури та побуту розпочав із найбільш масового заходу. На території старого села з усіх куточків краю приїхали дитячі колективи, аби взяти участь в обласному фестивалі під назвою «Веселковий передзвін». Традиційно вже у 8-й рік поспіль у музеї відбувається дитячий фольклорно-трафічний фестиваль «Веселковий передзвін», в якому беруть участь понад 30 колективів, дитячих колективів з різних районів, фактично всі райони Закарпаття представлені. Вперше на фестиваль завітали школярі із Пардубицького краю Чеської Республіки. Їх керівник розповідає, приїхали до Ужгороду зі своїми народними музикантами. Брати ж участь у фестивалі надзвичайно цікаво, так як до цього вже мали змогу в себе вдома побувати на одній сцені зі школярами села Чинадієво. До Ужгорода ми приїхали вперше, однак наші зв'язки із Закарпаттям все ж таки є. Ми співпрацюємо з музичною школою села Чинадієво. Їх діти в минулому році побували у нас на фестивалі. Зараз ми дуже раді перебувати тут і маємо надію, що ця поїздка стане не останньою. Інша локація святкувань – це майстер-класи із виготовлення традиційних народних ремесел. Свої роботи для відвідувачів представляли народні майстрині. Останні розповідають, товари виготовлені власними руками та є ексклюзивними, а тому користуються неабияким попитом. Ми робимо самі. От шкіра, браслети – це наша робота. Паракорд – це наша робота. Бісер, який є – це наші роботи. От інше, що ми не можемо або не встигаємо, ми добираємо в наших ужгородських майстринях. Протягом двох днів у музеї також триватимуть безкоштовні екскурсії для відвідувачів, фотографування в музейному народному вбранні. Також працівники проводитимуть з дітьми веселі ігри, які були притаманні Закарпаттю на початку та середині ХХ століття. Закінчуватиме ж святкування Міжнародного дня музеїв «Сковорода Фест» у рамках форуму «Слобода культ», який цими днями триває на Закарпатті.
В Ужгороді офіційно відкрили вже 7-й фестиваль «Книга Фест». Захід тривав впродовж 2 днів і вже зібрав довкола себе близько 100 представників поліграфічних видань України, письменників, поетів та видавців. На відміну від попередніх, цьогорічний фестиваль розширює географію учасників, тим самим отримавши статус міжнародного. Більше розкажуть мої колеги. На фестивалі «Книга Фест 2018» наголосили на важливості збереження книги у сучасному інформаційному світі. І ця підтримка в першу чергу повинна йти від держави. Погоджуються з цим і чиновники. Враховуючи ситуацію на книжковому ринку, їй потрібно визнати стратегічним пріоритетом і затвердити спеціальну програму. А поки такого у нас, на жаль, у державі немає. Книжка показала, що вона здатна пережити століття, тисячоліття і нести людям свою інформацію, яку в неї закладено. Фестиваль «Книга Фест» проходить вже 7-й. Цього року участь у ньому зголосилися взяти близько 100 видавництв, письменників та лауреатів всеукраїнських літературних конкурсів 7 регіонів України. Є 14 номінацій різних. От яке журі визначило переможцями, то вони будуть от увечері відзначені спеціальними дуже гарними призами у вигляді символу мудрості і читання сови. Цьогорічний фестиваль розширив географію учасників, якими стали також українські письменники зі Словаччини. Переклад роману словацького письменника Любоша Юріка «Рік довший ніж сторіччя». Йдеться про життєвий шлях словацького політика Олександра Дубчика. Цю книжку я переклав. На фестивалі кожен охочий мав змогу знайти книгу на будь-який смак. Мова не тільки про літературні жанри, але й вікову категорію. Презентували книги як представники видавництв, так і самі письменники, поети, прозаїки. Я цього року привіз унікальну книгу. Я багато, 48 новинок. А унікальну книгу, яка написана в Харкові, а переклад Велесової книги зробив ваш земляк, ужгородець Борис Яценко. Поезія, проза, документалістика, в нас є наукові видання, в нас є дуже широкий спектр літератури для дітей. Ну, тобто, якщо ви глянете праву сторону стенду, то ви побачите, що від найменшого такого віку, там від 2 років, де вже діти починають розрізняти там от малюнки, кольори і так далі, і от аж до дитячого фентезі. Паралельно з цим програма фестивалю була насичена різноманітними подіями, зокрема виставою про книгу від обласного театру «Ляльок Бавка», акціями збору книг для військовослужбовців, автограф-сесіями та під завершення поетичним вечором з українським поетом та прозаїком Сергієм Жаданом. В Ужгороді відбулося відкриття 18-ї спартакіади серед медичних працівників Закарпаття. Цього року конкуренцію нашим лікарям склали колеги з Молдови. Детальніше про дійство та спортивні досягнення працівників охорони здоров'я розкажуть мої колеги. Фізкультура і спорт – запорука міцного здоров'я. Не лише в теорії, а й на практиці це доводять самі ж медики на 18-й спартакіаді. Чи не найчисленніша галузь зібрала 45 команд та гостей з Молдови. Всі райони майже представлені, обласні заклади, центри первинної медико-санітарної допомоги, лікувально-оздоровчі заклади, санаторії, профспілок, які є в нас в області. Прошлого року ми заключили договір з ними про співпрацю, обмінялися делегаціями, а цього разу вони вже приїхали на нашу спартакіаду. Закордонні гості прийомом українських колег задоволені та сподіваються на плідну співпрацю у майбутньому і цікаві змагання наразі. Дуже гостеприємно, сонячний день, сподіваюся, що буде красивий сьогодні праздник. І, думаю, це спортивне мероприятие сплачить нас більше, медиків. Ми ніколи не стремимося брати перше місце, але ми завжди боремося за те, щоб нікого не було впереді нас. Ну а змагатимуться лікарі майже з кожного виду спорту, тим паче погода не підвела. Боротьба в нас кожного року дуже така інтенсивна, тому що всі стараються показати найкращі результати. А своїм прикладом лікарі і всі медики хочуть показати, що необхідно всім дбати за своє здоров'я самостійно. Майже весь спектр від футболу до шахмат. Команди багаточисленні. Підтримують лікарів у першу чергу керівники медичних закладів краю та, звісно ж, рідні.
Я їх не рахував дуже багато, по всіх. Волейбол. Ми кожен рік виступаємо і займаємо нормальні місця. Вони ледве чекають, коли ці будуть змагання. Все нормально буде. Тато старший медбрат, а мама медсестра. Я буду за нього вболівати в чорниковому бігі. Яке ж змагання без традиційних призів? Окрім чи не найкращого призу визнання колег, для призерів підготували медалі та грамоти. Вона допомагає подолати стрес і втому. Лікарі кажуть, від того, яку воду ми п'ємо, залежить наше здоров'я. Усе про якість питної води та правильне її споживання розкажуть мої колеги. Вже, мабуть, ні для кого не таємниця, що вода – це запорука краси та здоров'я. Щоб добре себе почувати, потрібно щодня випивати достатню її кількість. Ця істина відома кожному. Ну чому потрібно, щоб не звежувався організм, щоб гарно функціонувало все організм? Ми ж теж є квітка, нас теж треба поливати, бо організм людини переважно з води складається, тому треба пити воду. Для здоров'я потрібно пити багато водички, водичка – це є життя, так що п'ємо багато водички. Почки промиває, вона м'ягенька та вода, а з крана жорстка вода. Наш організм взагалі-то з води. Якщо його не повняти, так він буде що? Проблема буде. Він корисний. Водичка корисна для організму. Дуже-дуже. До 3 літрів в день, будь ласка. Норма рідини, яку потрібно випити упродовж дня, залежить від віку, фізичної активності, температури повітря, стану здоров'я та навіть статі. На цьому наголошує Уляна Супрун, виконувачка обов'язків міністра охорони здоров'я. За її словами, вода виконує функції амортизації та змачення суглобів, регулює температуру тіла та забезпечує живлення головного та спинного мозку. Достатнє її вживання допомагає подолати хронічну втому, стрес, покращує роботу мозку та всього організму. Саме столову питну воду, на відміну від мінеральних, можна вживати у великих кількостях. Іноді люди вживають воду із-під крану, коли йдуть тренуватися. Що ми маємо, коли ми маємо столову воду, де у нас є ступінь мінералізації дуже слабенька? Чому вона столова? Тому що її можна вживати всім. Це не є лікувальна вода, це є столова вода, яка нікому не нашкодить. Чому бажано її всім спортсменам, чи коли ми зараз у нас буде літня пора, ми будемо потіти, втрачати не лише вологу, а й солі. Гарніше, звичайно, вживати таку воду для поповнення водного балансу і балансу електролітів. Саме бутильованій воді віддають перевагу і Закарпатці. Вони впевнені в її якості. Бутильовану воду. Я не п'ю з-під крана воду. Ну, я зразу бачу зміни, коли не п'ю зразу руки сухі, там взимку, там менше п'ється води. А коли вже починаю пити, вже така шкіра гарна, зволожена. Ну, звичайно, воно добре впливає на наші внутрішні органи, якщо по стану зовнішньому все видно. Одним з унікальних джерел чистої води в Україні є закарпатська столова питна вода «Поляна Срібна». Глибина свердловини, з якої йде видобування, 260 метрів. Вона допомагає вивести з організму токсичні сполуки, втамувати спрагу та покращити самопочуття. Всього ж протягом дня, за висновками лікарів, потрібно випивати від 3 до 3,5 літрів чоловікам і від 2 до 2,5 літрів жінкам. Це допоможе тримати водний баланс організму в нормі, почувати себе значно краще. І допоможе це зробити така вода, як, до прикладу, «Поляна Срібна». Це всі новини на сьогодні, а вже завтра ви дізнаєтесь про таке. Вирішували засідання Мукачівського виконкому. Сесійні питання – наслідки суву. Наразі це все. Більше новин ви можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінках соцмереж. Для вас працювала Яна Шершун. Побачимось.